Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Її покусав собака кавказької породи. Чому це стало можливим і що робити у таких випадках, прямо зараз будемо дізнаватися. І у нашій студії є кінолог, це Микола Сітенков і Любов Кіракасьян. Це саме та дівчина, яку покусав собака. Ми дізнаємося усю історію і взагалі, що відбулося у місті і чому саме ця історія викликала такий великий резонанс. Добрий день, шановні гості. Рада, що ви сьогодні прийшли. І дуже добре, що ми говоримо саме на цю тему, бо вона важлива для усього українського суспільства. Отож, що, будь ласка, Люба, розкажіть про те, що з вами сталося, що то було за день, як на вас напав собака і взагалі, чому це стало можливим? Доброго дня. Це був вівторок, це був вечір, і ми о 20-й годині гуляли у парку і вирішили зайти на майданчик для вигулу собак. І я хочу просто наголосити, що саме цих хазяїв ми вже знали рік. От якраз ми повернулися минулого року, і якраз ми познайомилися саме на цьому майданчику, де кавказька вівчарка по кличці Амір, да, він був ще як нібито песиком, якому було 7 місяців, але ви всі розумієте, які ці це розміри. І звичайно, ми гуляли, як і завжди, з собаками. Я не скажу, що ми завжди гуляли, да, але вечорами ми заходили туди. От, і в той вечір ми зайшли, поздоровилися, да, із хазяєвами і спитали, чи ми зайдемо. Так, звичайно. І ситуація яка була? Те, що ми відпускаємо собак, все в порядку, Амір також без повідця, без наморднику. Це звичайна була ситуація, як для нашого спілкування з хазяєвами. В цей момент хазяїн стає біля забору і просто починає курити. Хазяйка Амір заходить на цьому майданчику. Є такий високий поміст. Він отак десь мені дерев'яний, для того, щоб стрибки були з одного місця на друге, дерев'яний. І ця собака завжди туди, просто лягла собі і лежить. Хазяйка стала поруч із ним, тут собака, тут мій чоловік, тобто біля майже плеча. Я відійшла зі своїми собаками щось, мій чоловік питає, можна я погладжу собаку? Хазяїва кажуть, так, звичайно, він погладив, все нормально. Я відійшла, і мені мій чоловік каже, хочеш погладити? Я кажу, не знаю, я питаю дозволу хазяїв. Хазяїн собаки каже, так, звичайно, він же вас пам'ятає з дитинства, підходьте, не бійтесь. Я взагалі не боюсь собак. Я просто в цей момент проговорила фразу, що велика собака – це як кінь. Да? От ти не знаєш, що в нього, просто на умі. І все. Просто він великий і більше, ніж мої французькі бульдоги в 10 раз. І в цей момент хазяйка дістає бублика зі своєї сумочки поруч із собакою, дає мені в руку і каже, дайте йому. І я даю бублика, він його з'їдає. Я розумію, що я не хочу його просто гладити, я відходжу і стаю напроти свого чоловіка. Це, мабуть, мене просто спасло, тому що якби я стояла просто напроти і лицем до нього, я не знаю, які були б наслідки. Я стала напроти, і в цей момент собака починає гарчати. Мій чоловік повертає голову до хазяїв і питає, а чому він гарчить? Ніякої відповіді не було. В цей момент він встає, тобто на оцьому помості, він стає ще в свою повністю холку. І я розвертаюсь для того, щоб, це просто доля секунди, я розвертаюсь, і він з цієї дерев'яної штуки пригає на мене, приземляється, в ліве плече. І укусив, але як зараз просто почали писати, що це просто царапина, я знаю точно, що це укус, бо його зупинило саме те, що він приземлився на землю. В цей момент хазяїн нічого не робить, він стояв і він навіть не зрозумів, що скоїлось. Підбіжала хазяйка своєї собаки, і мій чоловік просто почав відкидати і хоч що-небудь робити, просто, бо я впала, і в мене ще ссадина на нозі. В цей момент вони просто махали руками, нічого не могли, не зупинити нічого, бо він просто в агресії починає, продовжує кидатись далі, і мій чоловік каже, біжи, і в цей момент я забігаю за калітку і швидко зачиняю, і своїх собак кличу.
І все, в цей момент підходить до мене хазяйка, просто подивилася, що трапилося, ми вийшли і пішли додому. Ніякої не зупиніться, да, ні що сталося, ні якоїсь допомоги, чи пробачте, чи що робити. Ну, тобто, взагалі нічого. І, звичайно, коли ти в шоці, ти просто не знаєш, що робити. І першим чином ми побігли промивати рану. І добре, що ми зробили фото цього, бо ще після цього мені стільки всього прилетіло, що... Начебто я сама це вигадала. Люба, як зараз ви почуваєтеся? Як ситуація взагалі? Чи владналася вона з господарями собаки? Чи щось ви робили після того? Взагалі, які були ваші дії? Після того ми промили рану, обработали її медикаментозно, і хазяєва зовсім ніяк. Мій чоловік пішов на майданчик забирати повідці собак, бо ми швидко вибіжали і сказав, я прошу, щоб вас тут більше не було, ви не гуляли з цією собакою, яка несе загрозу. На що вони відповіли, ми як гуляли, ми і так гуляти і будемо, і вони продовжували там гуляти. Вони не наказали, не забрали собаку, не взяли її на повідець, вони взагалі нічого не зробили. Це просто визвало, в мене вже потім, коли я дізналась, такий шок. І зранку ми сиділи, пили каву, я поїхала до лікарні, ми все дізналися, що вона не була там скажена, що обработали, і врачі сказали мазати маззю. І хазяєва нічого взагалі не вийшли на контакт, нічого не сказали. І потім я побачила в коментарях пост від цієї хазяйки коментар про те, що я була п'яна і накинулась сама на цю собаку. Ви? Да. Угу. І я така, мене це дуже обурило і засмучило, і я не хотіла звертатися ні в поліцію. Я виставила саме цей пост за того, щоб предостережити інших людей, які ходять і гуляють, яким вони всі говорять, що в них добра собака, про те, щоб це не сталося з дитиною, з людиною, з іншою собакою, бо його не зупиниш, і хазяєва не можуть зупинити. І на що це я ще була винна, і мене це дуже сильно обурило. Я вже звернулася у всі служби, і адвокат, і юрист, я маю на увазі поліція, і всі дані всі ми зняли, і все. Тобто справа вже пішла? Да, відразу на наступний день. Угу. Так. Звичайно, що в нашій студії ми з радістю послухаємо і іншу сторону обов'язково, так, і це справді такі ситуації, коли потрібно, щоб було обидві і представники однієї сторони, і іншої, так? Але сьогодні в нашій студії кінолог, і я думаю, що ви зможете нам пояснити, чому собаки саме так поводяться, і який є закон з приводу вигулу собак, чи можна вигулювати їх, навіть якщо це майданчик для вигулу собак, без намордника, без ошейника, і чи несуть вони загрозу іншим людям? Дивіться, у цій конкретній ситуації треба розглядати два аспекти. Один є законний, другий є моральний. З законного аспекту, згідно з КУПАПом, це Кримінальний кодекс України про адміністративні порушення, собаки мають право на знаходження на спеціалізованих майданчиках без повідця та без намордника. Незважаючи на це, коли вони знаходяться на відкритій території, яка використовується людьми як для прогулянок, для мандрувань, для всього, що тільки можна, вони мають бути з повідцем, з ошейником і з намордником. Ми, до речі, бачимо зараз цього собаку. Ось як ми бачимо, як відбувається спілкування. Тобто, насправді, якщо це великий собака, наприклад, і він буде без повідця і без намордника, то він може нести загрозу. На ваш погляд, як? Він може нести загрозу, і ніхто ніколи цього не заперечував. Тому що ця собака, кавказька вівчарка, вона знаходиться у реєстрі як дуже опасна собака, як собака, яка може проявити агресію, яка може зробити шкоду людині або іншій тварині, яка буде гуляти або знаходитися поруч. Тому я і кажу, що на майданчику, такі вже в нас закони, на майданчику спеціалізованому, який огорожений, який можна закрити-відкрити, собака має право знаходитися на ньому без повідця і без намордника. Але з законної точки зору власники вівчарки, вони не праві, тому що вони несуть відповідальність за дії собаки, за її, скажімо так, за ту шкоду
фізичну або моральну, яку вона може нанести людині, тобто яка знаходиться на цьому майданчику. Якщо б це сталося, наприклад, на відкритому просторі, то, ну, скажімо так, розговор був би набагато коротший. Тут головна проблема у тому, що це був майданчик. Але я хочу сказати, що незважаючи на те, що ця собака, вона внесена в реєстр тих опасних порід, просто так, така собака, скоріш за все, вона була не спеціально, необережно спровокована. Так, а отут давайте зупинимось трошки, тому що нам потрібно знати, що саме може провокувати будь-яку собаку. Тобто, які дії, які вчинки, які рухи і все таке інше, аби не наражатися на небезпеку. Тобто, цьому треба вчити, мабуть, як і дітей, так і дорослих людей, так, поводженню. Звісно. Якщо ви розумієте, що поруч є ось така небезпечна тварина. Дивіться, я повторюся, ми вже, ну, професійна думка – це те, що з точки зору закону власники вівчарки, вони не праві. Вони мають нести за це відповідальність, за дії своєї собаки, яка ще й може ставити загрозу іншим людям. Ну, це стосується будь-якої собаки. Якщо ви розумієте, будь-якої. Що та собака, з якою ви живете, якою ви опікуєтесь, та собака може нести загрозу. Так, треба думати завжди про ризики. Тепер, якщо ми будемо розсматривати аспект моральний, то кожна людина, яка, незважаючи на коментарі хазяїв, незважаючи на коментарі інших людей, вона наближається до такої собаки, якщо вона її бачить, вона має розуміти, що ця собака, будь-яка собака, і французький бульдог, і мальтіпу, і мальтезе, у нас в роботі дуже багато маленьких собак, які, я вам скажу чесно, вони дуже сильно гризуться, і в них є дуже багато агресивних пороків. Тобто це не принципово має бути кавказець, або азіат, або ще хтось. Кожна собака може покусатися. І тому, наближаючись добровільно до такої собаки, треба розуміти всі ризики. Треба розуміти, що є такі ситуації, у яких не можна наближатися до таких собак, навіть якщо вони на майданчику. Ми можемо навіть, ну, задатися таким філософським питанням, коли ми приходимо, наприклад, до цирку, є тигри, є леви, і ми можемо бачити, як з тренером, з артистом, який займається з цими тваринами усе своє життя, вони і облизуються, і цілуються, і гладяться, і пестять друг друга, як хочуть. Але якщо б мені артист цирку сказав, мій тигр добрий, ти можеш його погладити, ти можеш дати йому шмат м'яса, в нашій ситуації то був бублик, я б ніколи цього не зробив. Тобто, наближаючись до такої собаки, треба прорахувати усі ризики. Тому що краще не наближатися. Краще не наближатися. Ну, зараз я вам скажу свою точку зору. Так. Да? Я ж, ну, я просто вирісла з великою собакою, да? І в мене був боксер в дитинстві. Я жодного разу я не боялась собак. І за счет того, що ми були знайомі з цими хазяєвами, і коли хазяєва беруть відповідальність і кажуть мені, вона добра, класна, ну ви ж її знаєте з дитинства, вона пам'ятає весь запах. Тобто я довіряю в цей момент словам людини, яка несе відповідальність. І я розумію, да, після цього я розуміла, да, мене ж почали звинувачувати, я почала роздивлятися, да, там дві сторони, але я розумію, і навіть якщо складається така ситуація, люди повинні бути навчені, як обходитися і як зупиняти таку породу собаки. Мені просто сказав зоопсихолог про те, що і люди, які займаються з великими собаками, з кінологами, що цю ситуацію можна було предотвратити за хвилину. Бо коли навіть я давала бублика, у собаки, яка ну, агресивна, да, починає ставитися, наприклад, до людини, собаки, в неї починають ставати вуші навостро, холка дибом і хвіст. Якби хазяїн, який стояв позаду неї, просто не дивився в іншу сторону і взяв би просто повідцем в цей момент його за шию і зробив йому неприємно, щоб собаку зупинити, і хазяйка в цей момент... Просто відтягнув, да, так. Або і хазяйка, їх було двоє господарів великої собаки, які несуть відповідальність. Якби це зробили за хвилину, цього всього не було.
Я не біжала. Як я могла бігти, коли я довіряю цій собаці, бо ми вже знайомі. Да? Я довіряю цим людям, які несуть відповідальність за ці слова. І вони повинні були, хоч би навіть вже в моменті, після, коли мій чоловік її відкидував, хоч щось зробити самим. Просто мені почали пред'являти претензії про моїх собак. Так я свою собаку за шкірку сама можу взяти. У мене є і строгий повідець, в мене є і повідок, і в мене я навіть ім'я можу сказати, крикнути, і вони біжуть, бо я займалася з ним з кінологом. Ну, до речі, от займатися собакою треба ж обов'язково, так? У нас залишається особливо зараз не... з такою. Так, особливо з такою. Тобто у нас небагато часу залишається, щоб дати роз'яснення людям, що ж можна робити, а чого ні в якому разі не можна. От ми вже сказали про те, що якщо бублик є чи щось інше, тобто бублик, їжу давати бублик не можна. Може спровокувати харчову перше. Агресію. Так, це перше. Друге. Друге, якщо вже починається агресія, не можна робити ніяких різких... В чому проявляється? Що це таке? Агресія. Не всі знають і розуміють. Агресія може вона бути може тиха. Вона може речати. Але вже й тихо дивитись рик на вас. Вже рик – це вже теж агресія. І це вже має бути таким червоним флагом, що від собаки треба відійти. Не можна повертатися до неї спиною. Треба казати чітко команду «ні» або команду «нєт», якщо люди спілкуються російською мовою. І обережно відходити від собаки. Тобто йти на вихід, якщо це майданчик. Попередити господаря, сказати, ваша собака, вона проявляє агресію, будь ласка, допоможіть мені. Тому що можна зробити одне якесь, наприклад, рух, і собака може на вас напасти. Але я хочу вам сказати так, що якщо ми навіть беремо кавказця, як приклад цієї ситуації, якщо б собака хотіла би дати шкоди якоїсь, то, вибачте, це могло закінчитись летально. Якщо собака не хворіє на сказ, собака просто так ніколи не нападе на людину. Моя професіональна думка, що не спеціально, без якогось заднього умислу, собака була спровокована неправильними діями. І судити про ці дії можна тільки тим людям, які були очевидцями. Тому що просто так собака не може напасти на людину. Ну, добре, дивіться, можна і спровокувати ненавмисно, не так? Навмисно, і не так. Розуміючи, що собака може так відреагувати. Так. Можна йти, можна, не знаю, там рукою махнути, і собака буде думати, що ви щось, можливо, хочете зробити. В цьому випадку зробити. Це була істинна агресія 100%. Угу. Просто навіщо тоді хазяєва її самі спровокували? Я розумію, що я повинна була задуматися про це. Але коли ти довіряєш людям, я ж кажу, ти в моменті звичайно нічого не думаєш. І коли ти не боїшся собак, і коли ти просто гуляєш, як і завжди, ти про це не думаєш. Ти не вперше там, і не вперше з цими людьми, і не вперше з цією собакою. Да? І, звичайно, дуже класно і легко звинувачувати зараз мене, але я вважаю, що просто хазяєва такої собаки, вони повинні займатися з кінологами однозначно і вміти так зупиняти таку собаку, яка несе реальну загрозу. Це собака це кидалася так вже не раз. І якби всі люди, які на кого накидалися, просто скаржились би, я б в житті не підійшла до неї. Просто якби я це все знала, а ці хазяєва ще зверталися до кінологів і самі казали, що вони з ним вже не справляються, бо мені про це сьогодні тільки сказали. І ще не всі кінологи хотіли їм допомагати в моменті. Тобто це вже про щось говорить. Це складна собака. І просто хазяїн, як в шутку, казав до цього іншим господарям собак, що там кожні 3 дні він рве намордника. Про що можна казати? Якби я просто це знала в моменті, я би той майданчик обходила просто, як і зараз я не можу до нього підходити. Насправді, я вам скажу, що небезпека може бути і на вулиці, коли ми бачимо, що просто йдуть собаки. Так. Собаки йдуть без намордника, наприклад, і немає повідка. І тут вже зрозуміло, що ви йдете, а ви йдете, наприклад, з дитиною. От що робити тоді в такому випадку? Адже справді ситуація може бути будь-якою. І, до речі, собаки можуть кидатися і на своїх господарів також. І є такі випадки. Багато саме таких порів. Тоді, як я вже сказав, по-перше, треба займатися собакою. Не залежачи від породи, треба займатися своїми собаками. В будь-якому разі, хазяїн, він несе відповідальність за дії своєї собаки і за її виховання. І це може бути... це може бути француз, то може бути пуділь, то може бути навіть той тер'єр.
Я вам хочу сказати, що навіть ті собаки, що менше, вони кусаються більше. Я знаю по своєму досвіду. Якщо ви бачите, що іде людина з великою собакою і нема повідця, не дай Бог, або нема намордника, ну, якщо нема намордника, то заповідець, він ще може її втримати, якщо це велика собака. Якщо ви бачите, що нема повідця, десятою дорогою їх треба обходити. Тому що собака, вона може покусати навіть не через агресію, а через гру. Тому що ви не знаєте, займалися з цією собакою або ні. Тому що навіть дитина на руках, це може сприйматися як іграшка, як щось, що собака хоче достати. А якщо їй заважають, вона може кусати і дорослу людину, тому що вона хоче добратися до дитини. До дитини. Ви знаєте, я дуже дякую вам, що сьогодні ми з цією темою звертаємося зараз до усіх мешканців нашого міста, тому що це справді така ситуація, яка повсякденно зустрічається, і ми розуміємо, яка небезпека може бути. Особливо звернення до господарів собак будь-яких порід. Треба розуміти, що це відповідальність, величезна відповідальність, і ми, маючи таких порід та будь-яких порід, маючи собак, велика ми повинні собака, велика та, ми повинні розуміти, чим це може закінчитись. Я вам дуже дякую за це і сподіваємося, що все буде добре з вами, Любо. Ну, а в вашій діяльності хочеться побажати вам терпіння, наснаги і справді, щоб усі наші собаки були вихованими разом з їхніми господарями. Ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.